бійці на полі, вони все доводять своїм прикладом, своїми діями. І так само, так як весь світ зараз зав'язаний в цій війні, так само всі показують, хто наш друг, а хто наш ворог. Або хто просто нейтральний і дивиться на це все збоку. І ви знаєте, що коли буде скрутний момент, то українці завжди будуть допомагати своїм друзям. Ми пам'ятаємо своїх друзів, і ми вже неодноразово доводили, що якби не було складно, ми прийдемо і допоможемо. Тому давайте допоможемо Україні зберегти цю цілісність, щоб ми не втрачали свої кінцівки і своїх людей.